як вас звати, ваше прізвище, скільки вам років? Романак Павел, мені 24 роки, я студент з магістратури Київської духовної академії. Дякую. Розкажіть, будь ласка, що тут сьогодні відбувається, що трапилось, чому всі зібралися? Так, мабуть, ця новина сколихнула увесь цивілізований світ. Міністерство культури України разом із національним заповідником Києво-Печерська лавра намагається, чи вірніше вже в односторонньому порядку, розірвала договір оренди із чоловічим монастирем Української православної церкви Києво-Печерська лавра. Ось сьогодні зібралися сотні вірян Української православної церкви на підтримку, молитовну підтримку Української православної церкви Києво-Печерського монастиря, братії Святої Лаври, а також студентів і вихованців київських духовних шкіл. Ось, як ми бачимо, ситуація зараз така, що вірні Української православної церкви, які всіляко підтримують Україну, цілісність України, українське військо, Збройні сили України підтримують нашого гаранта, президента. Ми бачимо, що сьогодні, не дивлячись ні на що, ні на які права і свободи, які по закону конституційному має кожен громадянин нашої держави, сьогодні ці конституційні права порушуються, а саме права вірних Української православної церкви. І ось це стояння, воно присвячено тому, що віруючий народ однієї із найбільшої релігійної організації в Україні, це Українська православна церква, не погоджується із діями Міністерства культури України, із діями національного заповідника Києво-Печерська лавра. І саме ці люди сьогодні прийшли для того, щоб відстояти свої законні права, зберегти свою святиню в лоні тієї церкви, в якій вона вже перебуває понад 35 років. Як ви вважаєте, чим це все закінчиться? Я вважаю, що ми живемо в правовій державі. Я вважаю, що все, як би там не було, буде згідно чинного закону, який діє в нашій країні. А якщо брати по-справжньому, то закон сьогоднішній стоїть на боці Української православної церкви. Я маю велике сподівання і надію на Бога, що все ж таки справедливість і рівноправі в нашій країні восторжествує, і нарешті на Україну прийде довгоочікуваний мир не тільки на суспільному рівні, а ще і в духовному рівні. Дякую вам велике. Будь ласка.